Всім привіт! Мене звати Саша Гуржі, я тревел-агент, і зараз я знаходжусь в готелі Mirage Bay в Бургаді. У мене з цим готелем пов'язані зовсім інші спогади, не відпочинку, але все рівно я це повернувся, щоб показати вам коротенький бліц-огляд по цьому готелю. І все, в принципі, розповім. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйте мій канал, мій інстаграм та погнали на огляд! Це в цій готелю Mirage Bay. Як приємно, що сьогодні тут майже нікого немає. У мене з цим готелем зовсім інше враження. Коли вся рецепція була забита, все було в чемоданах. Сюди привезли близько 10 автобусів туристів з інших готелів. І всі сиділи саме на цих кріслах, на цих диванах, тому що лише в лобі був безкоштовний інтернет. Раніше я вам сказав, що в мене з цим готелем пов'язані інші спогади. І зараз розповім, які саме. Багато хто з вас знає, хто дивиться мій канал, хто підписаний на мене в інстаграмі, що коли розпочалася війна, я був в Бургаді, як і багато українців. Ми були в різних готелях, і саме в Mirage Bay, мабуть, на 5-6 день війни почали звозити автобусами всіх українців з різних готелів. Я тоді перебував, знімав Sunrise в Макаді Бей, деякі туристи відпочивали в Альбатросах, деякі в Санрайсах, деякі в Ріксосі. І всіх туристів автобусами масово привозили саме в цей готель. Розселяли саме в ці кімнати, і тут ми перебували від 3 днів. Я, мабуть, на 3-4 день вже полетів з Єгипту, дехто залишився, але саме в цей готель, саме Mirage Bay приймав тоді українських туристів, коли розпочалась війна. Тому я вирішив показати вам цей готель. Тоді, звичайно, було не до зйомок, взагалі не хотілося нічого ні знімати, ні показувати. Всі сиділи в телефонах, читали новини, а зараз, перебуваючи в Єгипті, з моєї сторони подякувати готелю я вирішив таким чином, показавши огляд цього готелю для вас. Шакран. Боже, це так незвичайно. Навіть принесли серветочки вологі, щоб можна було витерти руки. Ну, приємно. Ось центральна рецепція. І відразу на виході є бар. Наливають там в одноразові стаканчики. Там є алкоголь місцевого виробництва, соки. А все, що смачне, то воно вже за доплату. Якщо ви забули придбати сім-карту в аеропорту, її можна буде придбати ось тут, але вона тут значно дорожча, аніж в аеропорту. У мене в телефоні навіть Wi-Fi підключився самостійно в Mirage Bay. Той логін, той пароль, який я вводив тут 8 місяців назад, щоб читати новини. Тому що в номерах Wi-Fi не ловить, у мене тоді закінчилася сім-карта, і всі проводили час саме на рецепції, читаючи новини. Такі спогади. Приємно те, що через 8 місяців можна повернутися сюди, показати готель вам. І не дивлячи на те, що немає прямих рейсів з України, є українці, які хочуть відпочити, є матері, які хочуть відвести своїх дітей на відпочинок. І навіть з інших країн наші туристи, матері з дітьми, летять на відпочинок. А тепер повертаємось до огляду. Готель Mirage Bay розташований в місті Хургада. Межує з готелем Dana Beach, з Титаніками, з Alibaba. Поряд є торговий центр Senso Mall. І доїхати від аеропорту до готелю загальним трансфером можна буде приблизно за хвилин 40-50. Це при умові заїзду в інші готелі. А якщо ви будете замовляти індивідуальний трансфер або брати таксі, то відстань від готеля до аеропорту займе приблизно хвилин 15, можливо навіть 10.
в готелі Mirage Bay є безкоштовний Wi-Fi, ловить він виключно на лобі, тому якщо вам потрібно бути постійно на зв'язку, краще за все придбати сім-карту. Придбати її краще, звичайно ж, в аеропорту, там вона коштує доларів 11 і вистачає на тиждень, тому що є можливість купити сім-карту і при готелі, але ціна буде на доларів 5-6 вище, аніж в аеропорту. Головний ресторан у нас розташований в максимальній близькості до пляжу. Тут є басейни. Раніше тут була, чи мені здається, була голуба вода, зараз така салатова. Мабуть, їх давно не чистили повноцінно. І так виглядає головний ресторан. Коли ми сюди приїхали, ресторан був поділений на дві частини. Одна частина була для туристів, які відпочивають в Mirage Bay, а друга частина для українців. І там харчування було значно менше, аніж для звичайних туристів. Давайте подивимося зараз, як виглядає ресторан та що у нас на сніданок. Я думаю, показувати всі блюда не варто. Ви навіть по лінії роздачі бачите, що вибір їжі є, але він дуже мінімальний. Поправитись ви не встигнете, лишні кілограми додому не привезете, але голодними також не залишитесь. І відразу на виході із головного ресторану, буквально метрів через 50, у нас пляж. Пляж у нас в виді великої лагуни. Вітер тут мінімальний, навіть зимою. На пляжі є шезлонги, парасольки. Саме на пляжі зранку до вечора проходить анімація. Є бар. Якщо ви любите максимум час проводити на пляжі, то ось пляж. А ось вхід, головний ресторан. На обід збігали, перекусили і знову засмагати. Готель Mirage Bay розташований на першій береговій лінії та має власний приватний піщаний пляж, що дуже зручно для відпочинку як дорослим, які не вміють плавати, так і для маленьких діток. Тут піщаний пологий захід в море, водичка тепленька, немає ні одного камінчика, а загорати можна хоч тут, хоч там. Мені здається, що в будь-якому випадку шезлонгів тут буде вистачати. Це бюджетний готель, тут старенькі номери. Тут дуже скромне харчування, але тут класний пляж для сімейного відпочинку з дітьми. І є дитяча анімація. Тому діткам тут 100% скучно не буде. Друзі, якби я не був в цьому готелі 8 місяців назад, я міг подумати, що басейн просто має зелену плитку, але ні. Зелена – це не плитка, зелена – це вода. І, на жаль, це вже таке виникло за довгий час. Мені здається, потрібно спускати басейн, вимивати, вичищати і тоді лише запускати нову воду.
В готелі є ось такий триповерховий корпус, проте він зачинений. Що тоді, що зараз він не працює, а всі гостей поселяють в корпуси, які розташовані в максимальній близькості до рецепції. Як я раніше вам сказав, готель знаходиться в максимальній близькості до торгового центру Senza Mall. Саме в цьому торговому центрі місцеві купляють собі продукти, купляють одяг, там фіксовані ціни, є аптека. І до Senza Mall можна пройти з пішки. Якраз коли я проживав Mirage Bay, у мене закінчилася сім-карта, потрібний був інтернет, то я якраз туди й ходив. По часу це приблизно хвилин 15 пішки, тому таксі можна не викликати ввечері. Після заходу сонця, перед вечерею, пройтися і прогулятися, і подивитися торговий центр в Кургаді. Не дивлячи на те, що готель дуже такий старенький, слабенький, дешевенький, хотів сказати, так воно є. З ось цього мостика виходять дуже класні фотографії, тому що там далі алея сфінксів. Якщо ви приїдете на відпочинок з красивим платтям, то обов'язково зробіть фото саме ось тут. Ну і зараз покажу вам одну із категорій номерів в готелі Mirage Bay. Я як турагент, мені краще було б сказати вам, що вільних номерів немає, і я вам покажу лише територію та пляж. Тому що номери тут дуже слабенькі. Можливо, мені зараз покажуть щось вау. Але я в цьому готелі жив, я знаю, що тут насправді. Проте, ви маєте знати правду. Я стараюсь завжди показувати актуальні огляди, показувати лише правду про готелі. Тому номер не виключення. Йдемо зараз в корпус, який розташований біля рецепції. І я вам покажу, як виглядають номери, які ви частіше за все бронюєте в цьому готелі. В цьому огляді я вам покажу номер стандарт. В принципі, досить і непогано. То, можливо, мені тоді здалося, коли я заїжджав. Або в мене був номер погірше. Номер стандарт, в номері 2 односпальних ліжка. Є розетка. Є телефон. Нова шафа. До речі, нова шафа була і тоді в номері, в якому я проживав. Була нова ця, нові ці меблі. Нове ліжко. Мабуть, стандарти у них всі однакові. В якому я тоді жив, і ось цей. Ну і, звісно ж, ванна кімната. Мінімальний набір косметики. Умивальник, фен, дзеркало, рушники і душова. Відразу скажу, що цей готель стоїть на одній лінії з готелями Bella Vista, La Rosa, Minamark, La Pacha. Там номери такі самі, навіть старіші, меблі там старіші, тому, в принципі, для такого готелю ще більш-менш нормальний номер. Але дуже скромно все. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити в мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключне проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там, в закріплених сторіс, саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом, хотілося б сказати, Mirage Bay, але обирати вам в Єгипті відпочивати будете саме ви. А я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся, буду радий вам допомогти. Мене звати Саша Гуржій, від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!